відзаже тищенці поляків, обожаємо, іритуємо, ну, бо то відач. Так є оце технічне, вжуте. Ну, зараз от ліваків, де вони пишуть в медіях, намагаємося тим збужити ненавість, агресію, іритацію в обіцщебі, а тим самим зробити якийсь інформаційний повод для розчинення своїх тих соціотехнічних бздетів. Там, де пишемо, що я встид за що, що єстем поляк, люб полька. Хорор якийсь. На ділі, власне, що то вигляда, що он встид за що, що он юж не комуха, соціаліста, варшавського укладу чоловік, там, де он мав яком щиве. Великий варшавський уклад. А зараз он юж не комуха, і он встид за що, намага ще то посткомуховське приложить на польський вимір, на істоту польську. І мови же, ох, курди, зараз он юж не поляк. На ділі же, виходить, же он по своїй апріорі, по своїй істочі не єст поляк. І для того он о польські, о поляках не може в своїй істочі виражати чим, як о поляку. Особи не хмуві, що он не єст посткомуха, люб он єст не ОНРовець, люб були є ще хто закламанний. Тоді то бенджі якось так виглядач. А при чим тут і польки, поляці? При чим навіть чи шлях, чи ці, які спрідали своєм польське через погарди. Гдиби навіть допущить самого свого заложення, що нація польська офіційно, як через пророків Ісаєша, Айзея, зі Старого Тестаменту, ну, та нація була нестете, якось така нація була, приклента. Через то, що вони приклели свого Бога, який випроваджував то націю з невольництва єгипетського і дав все, щоб та нація була подобна до свого Бога. Але та нація наплюла на то. І через пророків було, щоб клієнта не стете, ну, так і люди, ну, не стете. Ну, кожен чоловік мог би впаднути, бути істотом то нації, нації і бути, ну, незадоволеним з того поводу. Але Польська не сом приклента, Україна не сом приклента, щоб якісь віри, якась погань, якесь паскудство виходило і на те нації клеветало, нагадивало якийсь бздур, що їм тим комухам за це встид. Бо вони не сом поляці, за це їм може бути встид. Ніх мовим за своїм істоти комуховськ. Власне же, не єстим фанатичним в своїх ствердзеннях, як в такових. Ви всім повинна бути боска, хрещанська справедливість, хоч і якось там. І я на тим ґрунті розумію, комух, які намагалися бендонс в комунії, в жендах того, що бути нормальними людьми. Так і льос їх споткав. Ну нема гді. А інстинкт самозаховавчий мовить щось іннего. Треба бронити родини, своє, там, діти, давати щось. Принаймні, вони не спридавали тотально своєму душі. Для того їх можна розуміти, що їм було ненавистно. Польська ОНРовська, польська псевдохрещанська, тільки на хаслах, спридавчиня Третьої РП. Польська, яка за рахунок України намагалася, польська, ковнацьких нестете, намагалася в'їхати багатство заможність за рахунок України. Теж така польська, то, ну, обжидлива жеч для християнина. Але то теж праві не польська, то гжехи людські. І треба то розуміти тим, хто щось там зачина хаслами кшичать. Ху із ху. І третя, і друга РП. Всі РП, які були від САСу до 4 РП, не сом швенче. Принаймні, друга РП, власне же, ну, тотально не швента була. За рахунок погарди і не впасть своїх братерських, християнських,
на погарді, на тим, з чим виїжджала, але принаймні вона була християнська. Хоча ж чинство удавало, що вона християнська, бо тортурувала, випензала, паліла своїх братів християн, українців. Бо то терени, вони там не мушуть бути, бо вони крві іннего гатунку. Хто їм повідав о гатунках крві тим з Другої Речі Посполітої? Чи то в Біблії так написано? Ні. В Біблії написано про і о інних народах. О тій крві, яка зраджила Ісуса Христуса. Через що зраджила, власне же? Не через кров генетичну, а через гріх. А вони мовлять о крві, а не о гріху. І то треба теж уважати тим комухам, ну, тим, які лічили, уважали себе, що вони представляють владу комуністичну, більш справедливу, яка не штерас, яка там ОНРовці, бігаємо, гасла викшикуємо, пусти, коловротки різні вигадуємо, старі іранські, язичські, поганські символи, влажом вдираємося в костюли, якісь нацистські гасла, от того до того. Ну і ви, посткомухи, бендонці в комуні, яка ординація справедливіша, вони представляє комухи, але та ординація справедливіша вилучно була на пропаганді, на гулагах, на мільйони, 80 мільйонів розстріляних, репресованих українців, білорусинів, поляків, решта слов'ян, християн. На тим ґрунтувала, що та нібито їх справедливість комух. І тут треба ламати зараз, часами через коляна, але не через ОНРовські коляна. Да, власне ж, неприємна жеч демісія Антонія Мачаревича. Але już не ма Ковнацкого, то już прогрес з іншої сторони. З третьої сторони ми бачимо Владислав Камиш, ПСЛ-овець, дуже уподобєнство до Арсенія Яценюка, того здрайця і куля в леб, який мовив, як куля в леб до для всіх, а сам гнідо антихристианська. Кламця, напердурил, запердурил з України, точонці ще вальки з російським окупантом, кривожерчі вальки, з української сторони рівніш, зробив ординарний схемат корупційний на крові українській. І там входзом, виходзом, отходзом посли з ПСЛ. То звикла геополітична гра, ну, політична. В сенсі в Польщі. А то це пі спіралом і спіром до піра, то жеч раціональна, яка більше корисна для України зараз і в агулі. Бо піс нарешті, коли видалося з невольництва левацького, з посткомунізму, з яким вальчив, але вальчили праві шисси і всі потім вуди з фрасенюками і різними спшедовчинями пілі. Вуйси, шмуйси, кстати, опропо, і Ковнацький був теж асистентом в УСИ, комісії в УСИ. Так, для зрозуміння, who is who, everybody in Poland. Для того я мовлю, що піс почав нарешті геополітичну гру, в якому він бачить, що старі уклади вже не працюють. І то, що вони видарили ще з посткомунізму, невольниці, зачали, так, ми тут прийшли на гаслах, ми тут жанджіми, ми повинні зробити так, як і обіцяли. Так, гасло обіцяли і гасло зостануть зреалізоване. Так, рахунок. Де рахунок, курде? Україна. Так, хто вам дозволить бендон з слабими, слабим панством, економічним, мілітарні, найголовніше, зробить якісь там гасла такі... Які обіцяли? Ні, тільки здрадзаємо, спшидаємо з кого. Виміняємо з фігури чиїсь на своє, люб на оброт. Але потім, дякі Богу, дякі найвпір духу Швентему, Шекмаганцему, попачили пісовці. Же ні, так не іджі, так не граєш з Україном, так не випада.
że my ją sprzedamy, a będziemy na trupie, na zlokach Ukrainy tańczyli i szczęśliwo żyli, mieszkali, a oni będą jako niewolniki łazić między naszymi nogami i my będziemy w egzaltacji, w ekstazie od tego, że oni niewolnicy przed nami, a my znów wielki pany. No tak już nie gra. І PiS здецидував нарешті, курди, нарешті, через такі плями політичні, через таке незаупання між міжнародами, через таке кнування ненавищі між народами, які повинні свої дупи найперв бронити each other, барко-барк. Ні, ну добре. То теж можна зрозуміти, бо українці теж так само видарили ще з колян, а зараз придали порошонковським дюдомафії своїм владзі, цілом неньки своїм України придали. І теж наразі і навіть фігура, через яку, ну, не то це щастя, але принаймні справедливість для нормальних, для всіх і українців, і решта для народу українського, може наступити в Україні, то і не йду я ще за Саакашвілі, бо той дьявол, то зло щеде, зло лукавства, ошуства і егоцентризму щеде і в українцях, і в поляках теж позостало ще є. Так само може кшуче той камень же, трансфери, о, куля в леп, курди, але сам он спшедав, і рольників польських, і всіх спшедав тільки за... от ПОвських здрайців, забуйців, співпрацівників, забуйців, дінжі шеще найліпших поляків, колір нації, 10-м року, власне же. Через тільки своєм владзі паскудно. Так що поляці, чи хто поляці, а не чи, які удаємо з себе поляків, а потім пишемо вже, ой, їм стид, що вони поляці, ла-ля-ля, дебіли, кур. Сам стин же, коли Пілсудський би дожив до 69-го року і побачив на то всіх, не повім на його створення, якщо повірити, але то створення всіх, кожен поляк, кожен українець є сам відповідальний за свою державу, за свій край. А не є це ж там біомаса, яка лічить себе за біомасу і їм наплють. А коли щось виніка, вони лажом, люб до владзи, люб щось запердолять, люб повідять, що вони не поляці, люб є ще щось. Кожен відповідальний, і коли б Пілсудський побачив на то, що 2009 рік, він би вже так тим політиком не провадив. Пішов би іншим кроком, іншим шляхом, іншим дорогом. Для того і PiS зараз має мудрость, маємо історичне досвідчення, досвідчення, а не пропаганди російським, створеним з тими, ну, добре, не ковнацьким, а тими партія піскорськими, ружними, з яким Ковнацький в 12-му році лечив на вибори до Росії, контрольовач нібито. А, як ми розуміємо, то жить партія Зміна і решта антиукраїнського мотлоху. Того мотлоху, який представив із поляків, тих, яких представлять не треба було. Бо то сельветка польська. Поляк, кожен поляк, то сельветка польська. І не кожен українець, і не кожен в світі, американін, любонч, биля хто, бенджі одружнів. Ху із ху, містер поляк. І попросту, де той поляк, ніби то поляк. Зачина вимавлять, люб оглашать, що ми звичайжили України, бачите, ми єстечмо великі поляці. А по пшещу часу і самих тих, які оглашали, ну, власне, що поляці були, ніякі ж марсіані. І самих не стало. І прибігли вони, утекли, то всіх ми віємо з історії. Для того не всіх то, що оглаша, що... з якихось паперків, на якихось демонстраціях, мітингах, то все треба ділити на зеро. Але не запам'ятати, що інші народи, інші краї, народовощі, бачив на то, як вона жичевістом польки, поляка. Ото, що вони
вибжмиваем с щебя. То, что они вибздуреваем с щебя. Тен мотлах, вот это паскудство, которое выходит с их уст, с их джал, джавальнощи, то, власне же, барзо бжиджи и ханьби целом істоти польським. Рівніше то саме з Україною. Тільки в полу білий криж, не пам'ятаю ж, хто під ним спить. Як миша спред лад, як вспомнінь лад вратця. Dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnieć lat wraca. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, кто под ним.